Квартплата у Дніпрі зросла вдвічі. Нові платіжки дніпровці вже отримали. Та сплачують їх не поспішають. Мешканці будинку на вулиці Софії Ковалевської відмовляються віддавати гроші за послуги, яких не отримують. Деталі вирішили розібратися, за що ми платимо керуючим компаніям, які замінили ЖЕКи. Деталі в сюжеті Маргарити Потапової. Я заміла, бо я знала, що треба було не замітати, тому що вона цепить. Ну, вона за ногами живе. Ніна Іванівна бідкається, даремно підмила сходи. Зі стелі постійно сиплеться побілка, бо дах протікає. У цьому будинку всього 70 квартир. У грудні жильці отримали нові платіжки. Жилсервіс 9 нам начисляв 108,08 за місяць. А прийшла нова платіжка Самарського району КП ЖГ. 190,45. Мешканцям цього будинку нова керуюча компанія нарахувала за кожен квадратний метр 2 гривні 89 копійок. Це на 1,5 гривні більше, ніж було. По-старому ми платили 108 гривень, а тепер 192 гривні платити. І ще й аванс пишуть, що ж без авансу. Мені прийшло 300 гривень платити. Як я можу платити, якщо у мене пенсія небольшая і в опіки ношу скільки? Керуюча компанія Самарського району обслуговує близько 700 будинків. Тариф залежить від кількості квартир. Максимальна ціна за метр квадратний – 2,95. Директор підприємства каже, вартість послуг не може бути нижчою. Ми обслуговуюча організація, а не організація, яка проводить капітальні ремонти. Тому що капітальні ремонти стоять дорого. Ми можемо тільки обслуговувати в рамках того тарифу, який ми утвердили. Ми живемо тільки за ті гроші, які ми отримуємо від громадян. Ми залежимо друг від друга. Якщо ми хочемо щось міняти, ми повинні совместно вирішувати наші проблеми. Серед чотирьох підприємств, що обслуговують будинки у місті, керуюча компанія Самарського району – найменша. Житлосервіс 2 – найбільша, на її балансі – 4 райони. За квартплату комунальники зобов'язані надавати такі послуги – прибирання прибудинкової території, підвалів та покрівлі, ремонт труб холодної води, труб теплопостачання, каналізації та електромереж, дезінфекція будинку, а також освітлення у під'їзді та ремонт ліфтів. 10% від платіжки керуюча компанія забирає собі на зарплати. У міськраді, кажуть, тарифи зросли після підвищення мінімалки та цін на енергоносії. Останній раз тариф пересматривався в 2011 році. Тариф не відповідав, ну, скажімо так, тим затратам, які несе підприємство. Жителям, тобто їм необхідно оплачувати квартирну плату і тоді услуги, які оказує, должен оказувати управитель, тобто вони будуть просто виконуватися. Якщо мешканцям не подобається, яких обслуговують комунальники, слід вимагати перерахунку за ненадані послуги. В середньому по Дніпру квартплата зросла майже на 100 гривень. Тим, хто не в змозі платити усю суму, фахівці радять оформлювати субсидію. Маргарита Потапова, Аліна Стаменова, Вікторія Тимонова, Олександр Лаур. Деталі.